На заміну дощам – плюс 28. Значні опади на Хмельниччині замінило гаряче сонце. Субота для хмельничан буде теплою та сухою, як вдень, так і вночі. Найближчі три доби опадів не спостерігатимемо. Завтра, 6 липня, прогнозуємо вітер південний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області в нічні години 11-16 градусів тепла, в день 23-28. У Хмельницькому вночі 12-14. В день 25-27. Неділя та понеділок від плюсової температури теж не втечуть. Щоправда, буде трохи гарячіше. Синоптики прогнозують плюс 32 градуси тепла. Температура повітря підвищуватиметься як і в нічні, так і в денні години. Вночі до 14-19 градусів тепла, в день, в неділю 25-30, в понеділок 28-32 градуси. Метеорологи кажуть, причиною такої спеки є переміщення тропічного повітря з північних районів Африки. На наступному тижні температура повітря підвищиться до 35 градусів внаслідок переміщення тропічного повітря з північних районів Африки.